Від сором'язливої дівчини до ікони стилю. В британській столиці покажуть сукні принцеси Діани. Для виставки обрали 25 найвідоміших. Серед них біла сукня від Versace, інкрустована жовтими та блакитними кристалами, та темне оксамитове вбрання до підлоги, в якому принцеса Ді танцювала в Білому домі із Джоном Траволтою у 85-му році. Організатори певні, всенародну любов Діана завоювала також завдяки своєму гарному смаку.